покажемо вам ексклюзивний ексклюзив, як для нашої команди пройшла фотосесія. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам ютуб-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Блащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнірук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівникарт Юра. А ще ми вирішили провести таке бліц-опитування, як наші футболісти бачать один одного. Як думаєш, хто в нас найбільше п'є каву? Я. Будь-якого. Хороше питання. Морозко. Я. Бодя. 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 Кого? Да. Бодя кого? Хто міг би взяти участь в інтелектуальному шоу? Годя. Гайдучик. Я буду Мальник. Бодя кого? Марко. Мебі ай. Мі. Валера Кучка. Кльот. Діма Кльот. Ай, те ви Годя? Годя. Но. Тупой. Хто міг би стати головним тренером? Валера Кучеров. Валера Кучеров. Діма Кльос. Діма Кльос. Степанук не ми. Хто найбільше в команді говорить по телефону? Валера Кучеров. Яго. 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 Яго точно. Яго. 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 Годя. Вадим Ющишин. На зборах Вадим Ющишин. Хто міг би виграти в конкурсі краси? Жека Морозко. Жека. Морозко. Жека Морозко. Всі краси Жека Морозко. Шева. Мі. Ющишин. Хто хрипить в команді? Годя. Жека. Не знаю, бо тільки з Колі ночував. Не знаю. Антонич. Хто міг би стати шеф-кухарем? Вася Гакман. Maybe Рома. Поваром. Я. Морозко. Я. Хто найбільше любить їсти? Прям поїсти так. Ну. Колись Даха, або нехай Даха буде. Вадим Ющишин. Я. Гіп. Хто може довше всіх спати? І нікуди не виходити. Марк. Гайдучик. Гайдучик, звичайно. Хто? Ді. Марко. Годжа. Хто міг би бути найкращим бізнесменом? Гіо. Хто найкраще може співати в нашій команді? Сем Бобчик. Хто найбільше грає відеоігри? Дахновський, Гайдучик і я. Дахновський. Знову Даха. Ставь лайк, подпишись.